Привіт! Чи чули ви коли-небудь про марсіанського сфінкса або обличчя Марса? Ця світлина області Кідонія була зроблена станцією «Вікінг-1» в 1976 році. Одне з гірських утворень на ній сильно нагадувало обличчя, що породило справжню інопланетну істерію в кінематографі і ЗМІ. Пізніше виявилося, що схожість з обличчям – ілюзія через низьку роздільну здатність фотокамери. І марсіанський сфінкс – це звичайна гора. Назва цієї ілюзії – парейдолія. Вона будується на тому, що наш мозок має базу стереотипних форм, за якими розпізнає об'єкти. І у випадку парейдолії ми радше вгадуємо, ніж бачимо. Наприклад, смайлик – це просто крапки і дужка в колі. Але наша система розпізнавання форм бачить очі, рот і контур обличчя. На такому упередженні і будується парейдолія. Завдяки їй в незнайомих обрисах скелі ми бачимо, наприклад, силует дівчини. Чи профіль старого індіанця в скелі. Чи контур Африки в кам'яному напливі. Чи обличчя злого прибульця в двох трубах з плямами і ржі. Або голову страуса в сухому дрючку. Сумне обличчя будильника. Вуста замість листочка і обличчя у ягідки. Парейдолія примушує бачити в єгипетських ієрогліфах зображення гелікоптера, підводного човна, літака. Люди по всьому світі бачать людину на місяці. І все це ігри нашого розуму. І це шалено цікаво. Обіцяю, далі буде ще цікавіше!